Отже, всім привіт. Сьогодні я розповім вам, як запустити ваш перший Aquascape. Для цього вам потрібен елементарно ґрунт, акваріум, хороший фільтр, декорації, вигляді каміння чи коряг. Коряги необхідно перед тим відварити. Каміння бажано так само відварити. Отже, підбираємо найбільш плоский камінь для того, щоб прикріпити до нього мох. Мохи різних видів вибираєте на свій смак. Просто примотуємо ниткою до каменя, мотаємо плотно, щоб мох не всплив після того, як ми додамо води в акваріум. Також можна прикріплювати мох та папороть до коряг за допомогою клею. Те місце, де буде клей, рослинка вимре, але іншим коренем зачепиться за рослину і буде рости далі. Отже, перед тим, як запустити ваш перший Aquascape, необхідно приблизно прикинути попередній вигляд того, що ви хочете. Це дуже схоже з тим, неначе ви малюєте картину. Це камінчик готовий. Беремо наступний, приматуємо мох. В даному випадку це мох Flame, полум'я. Росте вертикально до гори, дуже гарне. Звичайна нитка. Стараємося не товстим слоєм ставити мох, тому що під низом без світла він просто почне гнити. Отже, примонтуємо знову. В даних акваріумах використовуються різні равлики, які чистять скло. Також рибки, зокрема отоцинклюс, креветки амано, так само дуже гарно чистять від водоростей. Хто не чув, що таке Aquascape, наберіть у гуглі, поцікавтесь. Дуже класна культура, всесвітній рух, різноманітні конкурси проводить фірма ADA. Для даної декорації я використовував карпатський камінь, дуже гарний. Вода з роками зробила такі пейзажні узори. Цього каменя, це буде центральний камінь нашої композиції, ми також прикріплюємо мох. Дуже творчий процес, він як заспокоює. Я використовую у всіх своїх акваріумах ґрунт від фірми ADA Amazonia Aquasoil. Він має оптимально підібраний рівень pH. Саме примотуємо ниткою. Ґрунт вже засипаний в акваріум, я його попередньо засипав. Періодично після відростання моху його слід обстригати, для того, щоб рослина виглядала пишнішою. Всі рослини, як середньостебельні, так і довгостебельні, так само необхідно підрізати під свій пейзаж. Для цього я використовую спеціальні ножниці, виготовлені з медичної сталі, придбані у будь-якому магазині медтехніки. Отже, продовжуємо примотувати. В моєму акваріумі попередньо перед запуском вже проживає коло 300 креветок, креветки-сніжинки.
два анцитруса, габонський рак, фільтратор та декілька равликів. Отже, якщо комусь цікаво, хтось хоче більш детально дізнатися, можете писати мені в соцмережі, пишіть коментарі. Я з радістю відповім вам на ваші запитання. Отже, великий камінь готовий для встановлення. В середньому в своїй композиції я використовую до трьох видів моху: Flame, Fissidens Fontanus і Яванський мох. Повторимо процедуру прикріплення моху. Для переднього плану я обрав таку рослинку почвокровану, як Марсілія. Попередньо в мене було Хіміантус Куба. Ну, коврик покрив все одно, а потім почав відслоюватись. Не знаю, чим це зв'язано. Я вирішив попробувати щось інакше. От, для того, щоб ваш акваріум завжди залишався чистим, можна використовувати різноманітну хімію, таку спеціальну для акваріумів. Так само дуже важливо щотижня підмінювати до 20% об'єму акваріуму. Тобто не чекати того, щоб воно випарувалось, тому що буде зберігатися максимальна концентрація солей. Необхідно стару воду зливати за допомогою спеціального пристрою сифон. Рослинки я придбав свого знайомого з міста Івано-Франківськ. Він має свою тему на акваформі по продажі рослин. Нік його ігла. Дякую за рослини. Отже, на ваших очах я примотую до карпатського каменя Fissidens Fontanus. Мій найулюбленіший мох. В своєму акваріумі я зараз не використовую подачу CO2, тому що мав гіркий досвід з тим, що креветки задихнулись, бо я забув вночі відключити подачу CO2. Дані акваскейп акваріум можуть бути різних об'ємів, так звані наноакваріуми від 5 літрів і більше, і до 30 літрів, далі вже йдуть великі. Отже, примотуємо Анубіс до каменя, він буде вершиною нашої композиції. Отже, прикріплювати мох ми закінчили, все опустили в воду, як ви бачите, вода мутна. Ну, тепер доливаємо води, запускаємо фільтрацію і чекаємо, доки вода очиститься. Ґрунт Амазонії – це ґрунт. Він видобуваний з підніжжя японського вулкана. Він являє собою таку собі гранульовану землю, яка може піднімати ось таку муть, але яка дуже швидко осідає, і він так само є, даний ґрунт є фільтром для вашого акваріуму. Отже, за допомогою пінцету я посадив Марсілію. Все, залишилось почекати,
до того моменту, як акваріум очиститься. Отже, пройшло до 5 годин, як ви бачите, акваріум вже має свій попередній вигляд. Щомісяця я в своїй соцмережі буду викладати фотографії, як ростуть рослини в моєму акваріумі. Отже, на передньому плані маємо пошукровку Марсилію. До камінчиків прикріплений Flame Moth, Physidens Fontanus, а також Яванський мох. Отже, дана композиція створена. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося в далих вам акваскейпів. Па-па!